Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас така весна. Таки весна прийшла, бачите. Все квітне. Ну, про весну, про природу, про її лікувальні властивості навколишнього середовища. У мене готується слідуюче відео буде. Готую я в середу, а сьогодні у нас кінець місяця, а навіть вже й перше число. Да, так що у нас сьогодні альтернатива. Будемо знімати показники лічильників, дивитися скільки що спожило, тепловий насос, колектор, там як попрацював, розкажу. Сонячна електростанція, подивимось, скільки виробила. Воно, може, хтось перший раз зайшов на мій канал, то в мене канал по альтернативній енергетиці. Це сонячна електростанція, все бачите. На криші в мене 14 панелей стоїть. 4 кВт оце на криші, 4 кВт. Зараз підемо за хату, подивимося. Все це працює на опалення і ГВС, без інвертора ЕКБ. Дуже все просто і, як на мене, то ефективно. Ну, мені так підходить, мені так подобається, тому я так і користую. От, оце моє поле на криші. Зараз підемо ще покажу поле за хатою. А, ось все, те поле, що за хатою в мене стоїть. От сонце, бачите, ще тільки сходить. О, восьма з лишнім там. О, і це поле почне працювати аж десь після обіду, ну, на повну потужність, десь так. І вже бачите, наскільки, скільки тут пилюки. Так от, ваш видно. Пилюки вже скільки. До речі, стільки пилюки не було, як був зимній кут, зимовий. Мабуть, вона краще змивається, коли вони так більш вертикально стоять. А зараз, бачите, не дуже так накопичується. А, до речі, не доказав. Сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, хто перший раз зайшов, тепловий насос саморобний, колектор сонячний. Це все заходьте в опис, дивіться, там плейлист у мене є, плейлисти, енергозбереження, найперше енергозбереження. От, от така в мене альтернатива. О, тут теж 14 панелей, теж 4 кВт. І ці два поля, вони спаралелені. Так, ну що, йдемо тоді до лічильників. Так, ну от ми біля моєї щитової альтернативної. Це вся моя електростанція, якщо не рахувати. А, і все ще релюшки твердотілі. О, якщо не рахувати сонячні панелі і нагрузку. Тобто електроплитку, бойлер, ось він, опалення, це всякі там тени повітряні, кругом розставлені. О, то це все, вся електроніка, вся це, бачите, все дуже-дуже просто, дуже просто, дуже надійно. Мені здається, що простіше і дешевше вже зробити не можна. Так, і так, починаємо з теплового насоса. Що він мене тут напалив? Де воно там? Ага, ось. Ось, бачите, 42 кВт-години. Це за квітень місяць. Він у мене напалив. Ну, це коли не було сонця. Зовсім. Дощ ішов. День, другий, так було. Взагалі квітень був досить такий холодний. О, то я його вмикав там декілька разів. Я це, бачите, 42 годинки. Таки він напалив. Так, обнулюємо. О, все, нулі. Так, тепер поле сонячне. Те, що за хатою ми тільки що дивилися, направлене на
як він, запад, захід, о, на захід. Ну, південь-захід, південь, південний захід. І воно зараз видає в нас 1275 Вт і 323 кВт-години я від нього отримав за квітень місяць. Обнуляємо це ампер години. А це кіловат години. Так, 323. А це поле 332 виробило. О, бачите, навіть більше на 10. Да, на 10 кіловат годин. От якщо, до речі, хто давно дивиться мої відео, то бачив, що взимку трохи більше виробляло поле по місяцях те, що західне. А ось на літо вже з квітня місяця починає оце, те, що на криші більше вироблять, бо воно отримує енергію вранці, коли ще холодно, в холодні панелі і там більший виробіток. О, і літом він буде ще більший, набагато більший, ніж з того поля. Ну, якщо повністю використовувати, але літом я повністю не використовую. Ну, от і виходить 320, і тут 303, 655, виходить, да? Ну, майже. Майже 655 кВт-годин. О, ну, це навіть менше, ніж в попередньому березні. От такий от квітень, бачите, був не дуже. Не дуже сонячний. Так, обнулюємо. О, все, кіловат-години обнулилися. О, зараз у мене оце поле видає 2500 Вт. А це... ...1300. О, бачите, яка різниця. Хоча ще тільки пів-дев'ятого. О, ну, у мене взагалі вже з оцього поля, що на криші, вже десь 7 година ранку, і я вже маю достатню потужність, щоб варити їду, мабуть, не мабуть, а точно на електроплитки, о, або чайника поставити. Уже достатня потужність є. О, це поле, воно, звісно, пізніше набирає потужність, хоча я і літній кут поставив, все таке, але оце вже зранку, так що цей напрямок, він дуже потрібний. Ну, особливо вранці потрібна електроенергія, коли на роботу хоч там піти щось зварити, зжарити, їсти. В день вона, ну, я не знаю, це в кого зелений тариф, то да. А так, для автономного користування, то в день та енергія, для чого вона? Так, добренько. О, продовжуємо наш відосик. О, ну от такі от враження, які в мене від квітня місяця. Квітень був досить холодний. Досить холодний. О, і опалення треба. І опалення треба, хоча я вже десь тиждень як відімкнув сонячний колектор, бо він уже якби сонячний колектор і панелі, це вже... Це вже чересчур така баня в хаті вже робиться, що, ну, навіть двері відкриті не рятують, от, від такої жари. Там вже і 27, уже й до 30 піднімалась температура, так що в хаті. От, так що я сонячний колектор відімкнув, ну, просто зняв нижню трубу подаючу і верхню. Та, що на хату вже. Воно собі само там, якщо якесь сонце й попадає, а воно його мало попадає, бо в мене колектор стоїть вертикально, сонце зараз дуже високо, і воно так от, наче вскользь там, не дуже багато воно і світить. Хоча температура так в колекторі поки робив, там до 40-45 піднімалася, навіть більше. О, але він вже не потрібний. Я взагалі мрію якусь шторку зробити на літо. З оцього рекламного ПВХ. О, мрію, вже другий год мрію. О, так що осталась тільки сонячна електростанція поки що працює. Вона потрібна на опалення. Зараз повністю в мене опалення працює від сонця. Ну, крім колектора, сонячне електро, в сенсі в тому, електро працює. Бо я ж кажу, що ще
ну, досить холодно, холодно. На дворі в день це максимум 13, 14, 15 градусів. Я не вважаю, що це тепло для кінця. А, якого кінця вже? Квітень вже скінчився, вже май розпочався. О, і така от погодка. Так що сонце є. Взагалі, хто думає, що весною не треба опалюватися, дуже треба опалюватися. Бо і минула весна теж була холодна. Я весь і май місяць опалювався минулого року. О, і квітень, і взагалі, хто топить дровами чи газом, то знають, що весною досить багато споживає енергії, надо опаленню домівкам нашим. О, так що, але ж у той час же одночасно сонця вже весною дуже багато, і просто гріх його не використовувати. Це не грудень і не листопад місяць, коли холодно і нема сонця. Весною все навпаки. Сонце є, хоч і холодно, і цього сонця, я вже казав 100 раз і ще 100 раз скажу, що вистачає з головою для опалення і ГВС будинку. Загалом, ну отак от сонце. Тому я чого б його не використовувати. О, тим більше, що я ж кажу, що ну, це десь середина десь так лютого вже розпочинається, так нормально вже, що вже воно дає так ощутимо, ну, відчутно так дає сонце. І аж до літа. О, не знаю, скільки я ще пропрацює моє сонячне опалення, електростанція. Ну, вже, звісно, коли вже стане зовсім тепло, вже буде дуже жарко в хаті, то я його і вимкну. Ну, ви узнаєте, я повідомлю вам. О, і залишиться в мене літо тільки електроплитка і, можливо, бойлер. Ну, да, можливо, бойлер, да, бо ще в річці холодно купатися. Ой, душ у мене ще на дворі є. Ну, ото таке. От такий відосик сьогодні получився. Бачите, 650 тільки кіловат-годин, а в березні було 700, чи 700 навіть з лишнім. От навіть так, хоч квітень наче день більший, але було багато дощових днів, таких хмарних, було днів багато. О, плюс температура вже трохи вища, панелі перегріваються, і бачите, в березні навіть я отримав більше кіловат-годин, ніж у квітні. От такий от парадокс, але ж що є, то є. Ну все, мабуть, на сьогодні вистачить. Що не сказав, там забув сказати, що не зрозуміло, питайте, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал. Все, все, всім до побачення.